Значит, это называется хор летописец. В принципе, то, что наверное, на музыку не видно было ніяким чином, но так отрималося. Я не виновата. Простите, пожалуйста. Я забыла очень важную вещь. Она будет перешкажать просто. которая была «Стратим лебедь», слово Богдановича. Другая рэч гэта была «Зимой», слово Богдановича і вальс Протасевича. Третье гэта было «Каля майго терава», таксама народная песня. І четвертое «Стратим Сіркуся», таксама музыка, таксама «Моя кумочка», есть такая песня, і слова Максима Богдановича. І апошняя гэта «Мазурка». Грав народний скрипак, і зараз вельми цінним чином вона знову зійшла на такі
інструменти. Ну і зараз, дякую Богу, буде головним удільником романа. Я просто підмовлю. І Роман Яраш. Дякую. Зараз ми зробимо невеличку рокіровку. У нас Даниловець починає командувати з парадом Роман Яраш. А команда Сюдаєш, Кася Радзивілова, Олексій Козловський. Все? Роман І Яраш. Максим Богданович. Народная музыка. Так, мы Я вирішили. не упала. А, да, і Яна Купала. Мы вирішили таким складом сыграть верши. Так, это не парадоксально учиться сыграть верши, а тем больше парадоксально, что это будут танцы, а не песни. С таким складом и Амаль уся капеля на таку. І ну, послухавши усіх попередніх удільників, ну, можна було переконатися, що Максим Богданович таки вельми експериментальний автор, да, і кожен знайшов себе. Но коли я почув це в іншому контексті, все, я не здогадався, що це Максим Богданович. Кожен співав своє. Вот. А это, мабуть, свідчить про те, що відгукається так во всіх по-своєму і так досягає справді глибоко. Ну, крім того, Максим Богданович это така пригожусть, така в чистому вигляді. Так. Ну, і ми спробуємо додати до цієї пригожості таку лишку дьогтю. Щось в такому стилі військових капелів 70-х. Вальс. Вальс не на оригинальный верш Максима Богдановича, а переклад с поля Верлена. Да, можно назвать. Музыка Романа Яроша. Да, музыка народная. И вальс «Плач сердца моего».
Фокстрот. Без проблем. Это так само переклад еще одного француза Арвера, А.Ф. Арвера, ну, автор одного верша, да, и это как раз верш был популярный, другой половины 19 столетия, и Максим Богданович его переклал.